Місто, засноване як база російського Чорноморського флоту, дістало назву, яка підкреслювала його роль у подальшій імперській експансії проти Османської імперії. Назва означала «найясніше місто», зважаючи на давній грецький титул Севаста, що вживався на рівні з латинським імператорським титулом Август – найясніший. Тому збереження цієї назви несумісне з самою ідеєю подолання імперської спадщини. Назва новоствореного імперського міста також перейшла на географічну назву головної затоки, що носила тюркську назву Ак'яр, себто українською Білий Яр або Яруга. На території сучасного міста, але за межами Ак'ярської затоки, на березі Карантинної бухти, що теж дістала сучасну назву від росіян, близько 2000 літ існувало місто Херсонес,